Дорогие друзья, уважаемые слушатели, Русский библейский институт по радио предлагает вашему вниманию свидетельство Евгении Григорьевны Полищук о ее исцелении. В конце 70-х годов по всему бывшему Союзу пронеслась не совсем обычная весть об исцелении некой Жени. Об этом не говорили по радио, не показывали в новостях по телевизору. Ее фотографии не появились на страницах газет. Однако, весть об этом грандиозном событии неутомимо шагала по безбрежным просторам бывшего СССР. Из города в город, из деревни в деревню, вместо газет с ее портретом, из рук в руки передавалась фотография с двумя видами. С левой стороны изуродованная больная, лежащая на правом боку с горбом на спине, а с правой вполне нормальная, лет 40 женщина и, казалось бы, не имеющая никакого отношения к больной слепой. Однако надпись сверху «Иисус ее исцелил» соединяла воедино, казалось бы, две совершенно несовместимые личности. 27 февраля 1995 года Евгения Григорьевна посетила студию Русского радиобиблейского института и поделилась своим свидетельством для звукозаписи. RRBI получает тысячи писем от радиослушателей. Аудитория радиослушателей разная. Рабочие, крестьяне, студенты, учителя, научные сотрудники и так далее. Но есть и другая категория радиослушателей – инвалиды и тяжело больные. Для них свидетельство Евгении Григорьевны будет не курсом теоретического богословия, а уроком практического христианства с его первоначальным духом, с его первоначальной силой, явленной в действии Духа Святого. Мы верим, что ее свидетельство будет ярким маяком над пучинами отчаяния и уныния для тех, кто, казалось бы, уже потонул в пучинах безнадежности, а также и хорошим напоминанием для тех, кто не испытал на себе тяжкого бремени житейского рока. В этом отношении Женя рассказывала. Однажды ко мне подошел один брат и говорит: «Сестра Женя, а знаешь ли ты, насколько ты должна быть благодарна Богу? Знаешь ли ты, как глубоко ты должна Его благодарить?» «Что ты имеешь в виду, брат?» – спросила я его. «Да то, что Он тебя, такую изуродованную, полностью исцелил!» Я взглянула на него и говорю: «А думал ли ты, брат, когда-либо о том, насколько больше ты должен быть благодарен нашему Господу за то, что тебя миновало это испытание?» Дорогие друзья, а сейчас мы передаем микрофон нашей Жене. Так ее называли в больнице, так ее называли друзья, так ее называем и мы. Да благословит вас Бог! Мені хочеться сьогодні всім слухачам сказати перше за все слава Богу. Моє серце радується, що сьогодні можна бути в студії Руського біблійського радіоінституту. Хочу сказати, моє ім'я всім звісне – Поліщук Женя. Но це не мої заслуги, а милості Божі. Я сама родилася в селі Бухарево Острожицького району Ровенської області. Я родилася в сім'ї віруючих і була здоровою дитиною. І в 33 роки своїх я заболіла від тяжкої праці. Мені лікарі сказали, що то від тяжкої праці, але Біблія нам каже, що віруючому содействує все ко благу. Я робила на бураках, робила на фермі. Я по 138 тонн жому у місяць переносила на своїх плечах. Мені стали тягнути ноги, в мене на спині почав наростати горб,
І як горб со временем наростав, так ноги мої со временем відказувалися ходити. І я довгі времені лежала в лікарнях, в частковій Сієнецькій лікарні лежала довго, лежала в Острожицькій районній лікарні довго. І я так постепенно, мене з лікарні в лікарні возили, і я довго лікувалася, я бачила старання лікарів, що вони хотіли остановити процес болезні моєї, але вони не змогли. І коли я лежала вдома вже, мене привезли один раз додому, щоб я віддихнула від больниці і від лікарні. Я ще тоді могла трошечки посидіти, хоч дуже з трудностями. І коли вже я зовсім облягла, і я не могла не сидіти нічого, і я 4 роки і 7 місяців лежала тільки на праву сторону без движення. Мамі прийшлося повністю біля мене вхаджувати. Мої ноги зовсім усохли, одна за другу закрутилася, в колінах зогнулися і прижались до моєї груді. І кость груді моєї вогнулася внутрі. Мені тяжко було дихати, і я не могла ковтати. Мене мама годувала тільки рідесенькі. Тяжко мамі було біля мене вхаджувати. Не один раз вона мене сльозами омивала, не один раз вона до мене вночі підходила і дивилася на мене, чи я жива. Но я лежала, не ворушилася, вона наклонялася до мене, то одним вухом слухала, чи я дишу, то другим ухом слухала, чи я дишу. Но моя болезнь у мами слух забрала, і вона поганенько стала чути. І я кажу тоді: «Мамочко, не плачте, я вже почула, як її каплі сльоз упали на моє лице». І я сказала: «Я ще жива, мамочко, не плачте». Мама бачила мене криву, горбату, на спині в мене горб великий був. Ноги мої, коліна душили, що я не могла говорити і дихати. Написано, що без волі Божої один волос не впаде з вашої голови, а на моїй голові все волосся впало. І мамочка бачила мене у моїх молодих літах, криву, горбату і голову без волосся. Нелегко їй приходилося. Тоді, коли вона йшла на огород до праці, а мене оставляла одну вдома, вона біля мене ставила малесеньку бутилочку з водою, була меточка. У мене в суставах, у пальцях, де долоні, трошки руки могли ворушитися. І мені мама ставила води і говорила: «Може, для твого іспитання не буде в хаті того, хто во імені Бога подав стакан холодної води». Та мамочка мені говорила, що може ти візьмеш і будеш пити. Але мамочка ошиблась і не на те місце, де всіда, поставила цю бутилочку з водою. А сама пішла на огород. А на огород було кілометр. Поки вона той кілометр на огород зайшла, поки той кілометр з огорода прийшла, пройшло уже 5 часов. Так не щодня було, але і таке время було, щоб мені треба було все іспитати, які скорби можна іспитати, то щоб я їх іспитала. А я в той час захотіла пити. І я протягувала свої руки недвижими пальцями, пробувала достати ту бутилочку з водою, і я не достала. Я поняла, що мама ошиблася і не на те місце, де всігда поставила бутилочку з водою. І я в той час говорила: «Господі, дай мені сили. Я вірю, що моя мама прийде з огорода і дасть мені пити, бо я не можу дістати. Болість томить, я пити хочу, але я не можу достати». Но мені в той час хотілося дуже оцінити, як Христос на хресті постраждав за мене і за кожного із нас. Як Христос в Гесеманському саду молився за мене і за кожного із нас, дорогі слушати. Мені хотілося оцінити, як Христос перед Пілатом стояв за кожного із нас. Як Христос ішов на Голгофу і під тяжістю Христа впав. І ми співаємо таку пісню: «Був бичом піднят і знову йшов. Його легенько попід руки не підняли, а його бичом поднімали.
Дорогий слушатель, чи ти обратив, коли внімання, за кого бичом піднімали нашого Спасителя? Мені хотілося і оцінити, як він на Голгофі умирав без води за мене і за тебе, друг дорогий. Як в той час він захотів пити, і коли він попросив, і там ніхто йому пить не подав. Марія, мати Христа, не мала можливості подати пить Христові. А я сказала Ісус Сергій, я віру, що моя мама прийде з огорода і дасть мені пити. І коли мама приходила додому, то вона в першу очередь ішла в хату і дивилася, чи хто в хаті є, чи немає. Як хтось в хаті був, то мама сідала віддихати. А як мамочка бачила, що нікого в хаті немає, то вона з непомитими руками підходила до мене і брала цю маленьку бутилочку з водою і каже, дочко моя, візьми хоч один глоточок у рот води. В тебе вже рот пересох і губи поколоти від жажди. І я в той час в серці тихенько молилась і говорила, Господі, дай мені сили зараз не напитися води, а витерпіть. Бо як я зараз нап'юся води, то мамочка буде понімати, що я хотіла пити, а мені її старость, змучену моєю болезнью, хотілося утішити. Но я не змогла її утішити. Вона бачила мене криву, горбату, голову без волосся, і вона не могла утішатися. І по довгому времені всі бачили, що мамочка знемогала біля мене, і вони почали ходатайствувати, і мене знову забрали в Острожицьку районну лікарню. Я бачила, як лікарі старались мені остановити процес болезні. Бачила, як лікарі хотіли допомогти облегчити страждання мої. Но як лікарі не старалися, усе було напрасне. І по довгому времені, як я пробула в Острожицькій районній лікарні, мене відвезли в Рівненську обласну лікарню. І коли привезли в Рівненську обласну лікарню, я теж бачила, як лікарі старалися, хотіли остановити процес болезні, хотіли облегчити мої страждання, хотіли помогти, но як вони не старались і нічого не змогли помогти. Коли я полежала півроку в обласній лікарні, і мені лікарі говорять, ми тебе відвеземо в Київ, ісследовательний інститут. Мені предлагали робити операцію на моєму подзвоночнику, де я була крепко горбата. І коли написали письмо в Київ, і звідти прийшов відповідь, визивайте професора по місту. І коли визвали професора по місту в Ровенську обласну лікарню, і той професор приїхав, я забула, як його отчество і фамілія, і він мене проконсультував і сказав, ти, Поліщук Женя, ще тут полежиш, тебе ще тут підлічать, а потім ми щось будемо робити. Я думала, що потім будуть мене ще забирати до Києва на операцію, бо мені говорили, що якщо би горба з моєї спини убрати, то може мої ноги відпустяться і я буду ходити. Гарантії не давали, але сказали, що може. Але я і на це була согласна в той час. І коли пройшло время після того, як той професор проконсультував, 2 місяці, і ніхто нікуди мене не везе. І я питаюся в лікарів, а коли будете везти мене в Київ? І професора, і лікарі Ровенської обласної лікарні мені сказали, Женю, не обіжайся, ми не будемо тебе везти в Київ, бо той професор сказав, що уже пізно, уже все. Але я знаю, що невозможно, то чоловіку, а Богу все возможно, бо так у Біблії написано. І пройшло після того времені ще півроку,
І мені лікарі говорять, ми тебе, Женю, відправимо в другу сторону ісследовательного інституту, до Львова. Ну і послали мої документи до Львова, поки там ті документи, поки там вони дивились, поки приїхали. Теж время пройшло. Але один раз, після дощу, дуже так гарно на дворі було, і заходить завідуюча відділенням у палату мою і каже: «Женю, я поняла, що то ти так крепко співаєш, бо тільки піднялась на другий етаж, і я вже тебе по голосі познала, що то ти співаєш». А на дворі було після дощу, і дуже гарно було на дворі. І всі, хто ходячі, вийшли на двір, а я в палаті одна осталась, бо я ходити не могла. І ця, а як я сама оставалася в палаті, то я старалася крепко співати. І завжди на мій спів хто-то приходив в палату. І от якраз попала я, що завідуюча йшла. І вона заходить в палату і каже: «Женю, всі ходячі больні на дворі, а я подивилась, одна Женя наша лежить у палаті, бо так крепко дуже співає. Вона завжди, як одна в палаті остається, то співає крепко. Женю, якби хто не знав, що ти інвалідом першої групи і тебе не бачить, то хто може тобі повірити, що ти інвалід першої групи так крепко можеш співати?» А я до неї сказала: «Бо мені Бог силу дає, і я можу співати. Я вже нічого не можу зробити, а співати можу, то я співом хочу Бога прославляти». А тоді вона до мене каже, ця лікарка: «Женю, повірила собі в якогось Бога і думаєш, що є загробна жизнь? Да тобі тут вже жизнь яка тяжка. Дивись, дощик перейшов, на вулиці рози цвітуть, усе дуже гарно, а ти лежиш у палаті одна передиханим воздухом. Ти вже тут не маєш жизні такої, як треба. А ти ще в загробну жизнь повірила і ще віриш, що тобі там буде жить». А я до неї кажу: «А що, нема загробної житті?» А вона каже: «Звісно, що нема. Отут на землі, що прожили, і те наше все». Кажу: «Може й так?» І я питаюся в тієї лікарки: «А скільки років ви вже тут врачом в обласній лікарні?» А вона каже: «Вже більше 20 років». І я кажу до неї: «А що, ви вже, певно, багатько там в трупарні людей, як різали, то бачили?» А вона каже: «Звісно, що багатько бачила, бо не один раз. Іду додому, і я знаю, що ця людина не вмре. Як я приходжу, то вона вже вмерла, вже в трупарні лежить. Ну і коли її скривали, мені інтересно було, чого ж вона вмерла, бо вона не повинна була вмерти. То я присутствувала її, і я кажу: «Скажіть до цієї врачихи, а що, ви, як різали людину, то не бачили душі там в людині?» А вона каже, що ні. А я кажу до неї в три рази, питаюся: «І не бачили в умершій людині душі?» А вона каже, що ні. А вона мені казала, що душі немає, а любов є, і злість дуже велика в людини є. А я тоді кажу: «Ну то як ви душі не бачили, то може і немає. Але скажіть, чи ви любов бачили в тієї людини, як різали?» А вона каже, що ні. А я кажу: «А зло бачили?» І я до кінця не доказала, а вона до мене каже: «То ти, Женю, що, мене в угол поставила? Ти мене втрижди спитала, чи в умершому чоловіці є душа, а я сказала, що ні. То я ж тепер поняла, що в умершому чоловіці не тільки душі нема, а любові і злості вже немає». І вона каже: «Женечка, зачем же ти мене в угол поставила?» Я говорю: «Ні, я вас тільки спиталася». І мені сьогодні хочеться всім сказати і всім показати, бо в наше время багатько є таких, що кажуть: «Пий, їж, тільки твого всього. Умреш, закопають і на тому все». То мені хочеться показати: друже дорогий, читай Біблію, читай Євангелію, сьогодні дуже багатько є. І доступно тобі взяти Біблію, взяти Євангелію і прочитати, де Христос каже: «Іслідуйте Писання, через котре хочете мати життя вічною». Сьогодні ви дивіться на Біблію, на життя свою і на Христа.
Не дивіться на того обманщика, на того змія древнього, де до Адама і до Єви сказав: «Їжте плоди і вмирать не будете». А сьогодні другим людям каже, нам, живущим на землі, що не воскреснеш. То ви дивіться, що той сатана вже обманює, бо тоді сказав, не умреш, а сьогодні каже, не воскреснеш. А Біблія нам говорить, Христос воскрес і Христові воскреснуть. Друг, задумайся над життям своєю, як ти живеш, поки ти ще живий. І время пройшло, і прийшов з Львова відповідь, що визивайте професора по місту, так само, як і з Києва. Але вже з Львова не визивали професора. І кажуть мені лікарі, тебе, Женю, треба відвезти в районну лікарню, хай звідти відвезуть додому, щоб ти віддихнула від больниці, від оцих уколів, а періодично ми будемо тебе ще забирати в лікарню. Ну, я добре понімала, що мене хотіли з лікарні додому відправити. Біля мене треба було ухаджувати, як біля маленької дитини. А я була взросла, було санітаркам неприємно, і мені було нелегко те все переносити. І один раз завідуюча відділенням заходить у палату до мене і каже: «Женю, сьогодні з твого району привезуть одного больного, а на обратному путі ми тебе відвеземо, відправимо в районну лікарню». І каже: «Оці бумаги, що в мене в руках, то на тобі їх, і ти віддаси лікарам. Це виписка з історії болезні». І коли вона вийшла з палати, то я могла ще сама прочитати. Там було написано, скільки времені я больна, хто лічив, яке лічення, все-все було описане про мене. І в кінці було написано, ліченню не принадлежить. І три лікарі розписаних, і круглою печаткою завірено. Я прочитала і заплакала, і сказала: «О Боже, люди рішили вопрос по житті моїй, але Ти, Господі, мені через Біблію кажеш, помні, моє око всігда над Тобою. Мені хочеться сьогодні обратити Ваше внімання до кожного слушателя, помні, око Господнє всігда над Тобою. Чи Ти добре зробив, чи Ти погане зробив, то знай, що у Бога пам'ятна книга пишеться, і ми не оправдаємося ніхто перед Богом своїми ділами». І коли привезли мене в районну лікарню і оставили, чогось додому не повезли, оставили іще 8 місяців після обласної лікарні в районній лікарні пролежала. І мені з кожним временем це становилося хуже і хуже. До того, що я вже і говорити не змогла, і мене 8 місяців ще там продержали, і бачать, що вже в мене состояння зовсім погане, і мене місяць кормили глюкозою в вену. І я знову бачила лікарів жалость до мене. Вони знову мене жаліли, вони знову мені говорили, що ми думаємо, що на оцій капельниці дотягнем тебе, Женю, до літа, щоб тебе зимою не вести додому. Але 75-го року, 4 марта, заходить на обход врач з медсестрою, як завжди, подивились на мене і кажуть: «Женю, сьогодні ми рішили тебе відвести додому». І я шепотом через усіх сил сказала: «Як хочете, мені уже все равно». І коли я так сказала, після обходу заходить знову лікар у палату і медсестра з уколами в руках. Надавали мені обезболюючих уколів, а за тим санітарки принесли носілки. Мене обмотали, положили на носілки, винесли в скору помощь, поставили. І сказали до шофера скорої помощі: «Одвези її в село Бухарів, тільки як будеш вести, постарайся скоріше, а зараз ми уколи для неї надавали, ти должен довести її додому.
Я все поняла, що вони сказали, але говорити я вже не змогла. І сіла в машину медсестра супроводжати мене додому. Дорога була погана, їхали скоро, і по дорозі мені теж стало погано. Коли приїхали в моє село, і скора помощ постановилась біля хати моєї, і мої сусіди побачили, вийшли зі своїх хатів, другим сусідам сказали, хто по вулиці йшов, остановився, і всі підійшли до машини. Це мені все мої сусіди тоді розказали, коли я прийшла в себе. Вони сказали, що як вони побачили, то вони це все зробили. Підійшли до машини, вийшов шахтер, відкрив двері машини, і вони дивилися на мене і не могли поняти, чи я жива, чи я не жива. Но вони сказали, що ми понімали, що ти жива, бо якщо ти не жива, то тебе привезли у гробі, а тебе привезли на носілках. Вони взяли носілки і несуть до мене до хати. А мамочка моя побачила через вікно, вийшла, відкрила двері, подивилась на мене і стала крепко плакати. І сказала, о, дочко моя, я в своїй старості ожидала від тебе помощі, а тепер я бачу, що мені помощі від тебе ніколи не ждати. Занесли мене в хату, поставили, і ця квіщерка, котра супроводжала, розмотала мої груди, слухала моє серце, багато разів давала мені вколи, і мене в чувства привести не змогла. І вона каже до шахтера, скорій помощі, іди заводь машину скоро. І він підійшов до неї, і мене взяли, мене зовсім розділи, і умираючу роздітою положили на мою домашню постелю, а самі взяли носілки, одежу, вийшли, сіли в скору помощ і поїхали. Мама впала на коліна в постелі моєї і плакала, молилась перед Богом. І хто в мене в хаті був, усі плакали. У мене в хаті появилися друзі, котрі посітили мене в лікарні і їм сказали, що мене повезли додому в тяжкому состоянні. Вони пішли, сіли автобус і всі приїхали до мене в село. Вони приїхали до мене в село, зайшли до мене в хату, подивилися і думали, що я уже умерла. Вони бачили в хаті всіх плачущими. І мамочку мою, стоящу на колінах, у постелі, із голов'я моєго, і крепко плакала, молилась перед Богом. Но коли вони в мене вдивилися, вони поняли, що я ще жива. Вони взяли простинь, мене покрили, і всі біля мами склонили коліна і молилися. І коли вони молилися, Бог їх вислухав. Не мене, бо я вже не могла молитися. І мені стало легше, я прийшла в себе. І я чую, як мої друзі встали з колін і між собою говорять, треба комусь тут остатись, вона уже буде умирати. Її треба одіти як покойника, а мамі помогти готувати обід на похорони. І я чую, що мої друзі уже будуть мене хоронити у моїх молодих літах. Мені стало легше, я прийшла в себе, але говорити-то я не можу. І сказати їм нічого не можу. І несколько друзів осталось у хаті моїй, ожидати смерті моєї. А остальні всі друзі поїхали по домах і порозказували, що буде Женя умирати, якщо не умерла, поки ми приїхали додому. І вечором приїхала до мене повна грузова машина друзів. Вони зайшли в хату, підійшли до мене, подивилися і всі мовчки стали. Але один просвітір однієї церкви села Стадники підійшов до мене, пригнувся і каже, «Дорога сестричко, ми бачимо, що ти уже будеш умирати. Ми хочемо, щоб ти нас благословила остаючих». І він так настойчиво просить, пожелай нам доброго щось, і благослови нас остаючих. Бог підкріпив, і я з того часу могла молитися, говорити, співати, бесідувати з друзями своїми. І коли я співала,
то я більше всього співала похоронні псалми. Для мене другого утішення не було, як похоронний псалом, скоро встреча со Христом. Я тільки до переходу собиралася, усі роки болезні своєї, я чувствувала себе повністю готовою. Як я співала похоронні псалми, і мене друзі посітили, і один брат підходить до мене, щоб мене поприветствувати, подає мені руку. А Бог Духом Святим його наповняє і каже, «Що ти, дочь моя, собирайся к переходу? Нет? І що своїми глазами увидиш, як народ буде йти і даже бігом біжать в дом твой і смотреть, як на зрелище, що зробив Бог?» І я сказала, «Господі, я вірю, що так буде, як ти сказав, але я не можу зараз зрозуміти, де я побачу тих людей, що будуть йти і будуть бігти, коли я лежу без движення на одну праву сторону, і я можу дивитись в один уголочок, а в тому уголочку окна немає. Де ж я побачу тих людей, що вони будуть бігти?» Сказала, «Господі, не розумію, хоч я вірю, що так буде». І я вже можу говорити, бесідувати і співати з друзями своїми, коли мене посіщають. І в моєму домі вже назначили кожний вівторок і кожний четвер богослуження. Друзі посіщають, мені вже добре. Але в той час, в 75-му році, то невозможно було і взагалі в тих руках по хатах збиратися. Нас трошки, у нас на Україні не зовсім така свобода була, але зараз, слава Богу, що Бог подарив цю свободу. І коли почали мене посіщати, то у власті почали запрещати, щоб не собиралися в мене в хаті. Я говорю, я ж на зібрання не можу піти, ви ж бачите, я ж каліка крайня, інвалід першої групи, і щоб ще в мене в хаті не збирались, то мені трошки тяжко, я хочу, я согласна, щоб в мене в хаті збиралися. Але ж ми знаємо, що сатана ніколи не вспокоїться, як Бог своє діло робить. Почали каятися в мене в селі, несколько душ уже тоді покаялося. І один раз в неділю раненько мама пішла в богослуження, а до мене приїхали гості. Зайшли в хату, подивились, трошки побесідували і стали молитися. І коли молилися, то Бог Духом Святим каже до мене, «Дочь моя, в ету неділю з мамою своєю прибудь у пості і в молитві, ібо враг замислів велико на дом твой. Но когда вы прибудете в посте и в молитве, то увидите, что сделал, ибо я Бог». И мамочка пришла с богослужения, и я мамочке так усе рассказала. И мы сразу в понеділок в посте с мамою и в молитве, и в вівторок в посте и в молитве. И в вівторок молодежь пришла и робить богослужение у мене в хаті. І одна сестричка глянула у вікно і каже, «Ой, міліція приїхала, два бобіки, і скоріше біблії, пісніки забрали і до мене положили під простень, бо в той час забирали літературу». І вони зайшли в хату, подивилися, і всіх переписали, і потім секретар райкому підійшла до мене, це була жінка, і подивилась так на мене, і взяла своєю рукою і повела по тілі моєму через простинь. І я думала, що так було сказано. І я так сказала, «А, тихенько, вона скоро руки підняла і каже, що, тобі больно?» А я кажу, «Ні, я що-то вспомнила». І вона каже до голови колгоспу, «Ти їм помагаєш?» А я дуже скоро кажу, що голова не вправився відповіді, чи помагає. І я скоро сказала, а ми не йдемо просити, щоб нам голова помагав. А вона каже, а чого ви не йдете просити? А я кажу, а як ми підемо просити, щоб нам голова допоміг, як ми вже на роботу не можемо ходити? Я інвалід першої групи, а мамочка біля мене вхаджує і теж не може піти на роботу. Да й ми не йдемо просити, в нас нема совісті.
секретарка райкому тоді каже до голови колгоспу: «Ти чуєш, що вона сказала, що в їх нема совісті йти просити, бо вони не роблять? А ти ж мені її похвалив, що вона добре в колгозі робила і нічого не крала. За ці слова пиши 2 центнери пшениці». Голова каже: «Не маю 2 центнери пшениці, 1 центнер тільки є, бо було перед самою уборкою хліба». А вона до його сказала: «А я тобі сказала, що ти пиши 2 центнери пшениці». Він записав 2 центнери пшениці, а потім каже: «А корова у вас є?» А одна сестричка з посіщаючих каже: «А хто ж їм сіна накосить, щоб вони корову тримали?» І тоді ця секретарка райкому каже до голови колгоспу: «Пиши, кожний день літра молока з доставкою на дом». А я кажу до неї, що я не вип'ю літру молока. А вона каже: «Півлітри тобі, а півлітри мамочки твоїй буде». Тоді так подивилась і каже: «Що вам ще, певно дров у вас нема?» І знову каже до голови колгоспу: «Пиши машину дров». І він пише, і вона так дивиться, каже: «Що вам ще треба?» А мама каже: «Підлога он під стіною зогнила, хоч я і не хотіла, щоб мамочка так сказала, бо думаю, вона скаже, що штунди завалили, собираються тута». Але вона пішла, подивилася на ту підлогу, і я забула, скільки сотих куба сказала привезти дощок і вложити підлогу. Але друзі приїхали через пару днів, вложили підлогу, бо дошки були сухі, і 4 доски по 4 метри ще осталося, то зробили 4 скамейки таких довгі. І коли вони посіщали, то вже на ногах не стояли, а мали де сідати, і вже сидячи робили богослуження. Мені хочеться вам по тому це є показати, що некоторі говорять, що не треба прибувати в постах і в молитвах, бо Бог знає все. Але ми знаємо, що так написано в Біблії, і Бог Духом Святим нам говорить, що ти молись, а я соділаю. І бачите, що зробив пост і молитва. Я в такому состоянні скручена, така страшна каліка, і своєю мамою 2 дні нам не прийшлося довго прибути у пості і в молитві. І що Бог зробив? Замість зла того, що вони задумували, то обратилося зло у добро. І хоч усіх переписали, моїх друзів, котрі були у домі моєму, но нікого не оштрахували, нікому не прийшло на роботу, щоб оштрахувати, вищитати, нічого ні. Так Бог уступається за свій народ. Так що ми, друзі дорогі, не повинні забувати молитися і прибувати у постах. Ну і після того я так лежу, і пройшло, як мене з лікарні додому привезли, то пройшло 3 роки і 5 місяців до того времени, поки мене Бог уздоровив. Але я ще тут больна лежу. Мій стан здоров'я все хуже і хуже, всі окружаючі бачать, що я вже буду вмирати, і я сама себе дуже слабенько чую, що теж буду вмирати. І посітили мене друзі, і подивились, і пішли до мами, і кажуть: «А покажіть нам, яке ви плаття для неї приготовили на день похорона її». Мама показала те платтячко, друзі подивилися, і кажуть: «Бідненьке плаття ви для неї приготовили, треба лучше плаття приготовити. Вона дівчина, стільки років страждає, то ми самі купимо і пошиємо лучше плаття, бо мама не могла мені лучшого плаття справити». І ці друзі купили, пошили і принесли поспішно. І там мамі на кухні давали ці плаття, щоб я не почула і не побачила. Вони ці все робили, щоб я не чула і не бачила. І коли та сестра, котра шила плаття, підійшла до мене, подивилась і каже: «Женю, як в тебе діла? Мене ніхто ніколи не питав, як у мене здоров'я, а мене всі питали, як у мене діла. Моє здоров'я всім було ізвісно».
І я сказала до тієї сестри: «Слава Богу, добре». І я кажу до тієї сестри: «Мені здається, що ти принесла плаття на смерть». А вона мовчить. А я знов питаю: «Як принесла, то скажи, а як ні, то скажи, що ні». І вона каже, що принесли. І я до неї говорю, що я хочу побачити те плаття. А вона не хоче показати. А я знову кажу: «Я хочу побачити». Вона встала, пішла, та є плаття взяла, положила на руку і каже: «Дивись». А я кажу: «Ні, це не все. Я хочу, щоб ти розгорнула і показала на взріст, як ти пошила ці плаття. Чи ти пошила як для невести? Я ж дівчина, я невеста, в цьому платі з гроба встану і пойду як невеста навстречу жениху своєму Христу. Покажи, як ти пошила ці плаття». І вона розгорнула, показала ці плаття, і це плаття точно було пошите так, як для невести. І время проходить, а я не вмираю, мене в йому не похоронили в цьому платі. І окончився мій строк інвалідності, і мені перестали платити пенсію. І мама каже: «Може покликати лікарів, щоб поновили тобі групу? Чи в лікарню забрали, чи додому приїхали?» Кажу: «Ой, мамочко, мені так тяжко. Як мене беруть, ложать на носілки, на носілках несуть, і знову. Я чувствую, що я буду скоро вже умирати. Я не хочу, щоб мене брали в лікарню. Скільки мені вже там жить осталося, то я вже так доживу». Мамочка согласилася. Время проходить, вже несколько місяців пройшло, а я не вмираю. Вже і сусіди, друзі, родственники кажуть мамі: «Ну, поклич лікарів, нехай продовжать її групу, хто його знає, скільки вона ще тобі так буде тягнути». І мама стала казати мені, і я согласилася. І мамочка сказала гехфельдшерці в селі, щоб вона сказала в район, щоб приїхали лікарі, чи додому, чи в лікарню забрали, щоб поновити групу для мене. І коли вона говорила, то лікарі сказали, що вони знають, що Поліщук Женя вмерла і не хотіли приїхати. І ця фельдшерка прийшла до нас і так каже: «То місцеві власті побезпокоїли і прикликали, вони приїхали. Приїхали лікарі в село, зайшли до мене до хати, подивились на мене і сіли за стіл і пишуть. І коли вони пишуть, поновляють групу, то хочеться щось сказати. І я кажу до лікарів: «Візьміть мене в лікарню, нехай моя мама віддихне від мене, бо вона вже втомилась ухаджувати біля мене». Тоді лікарі встали, підійшли до мене і кажуть: «Женю, не обіжайся, бо ми тебе в лікарню забирати не будемо, бо ти знаєш добре, що ми і другі лікарі тобі нічого не зможемо помогти. Ти вже так будеш лежати, ну поки». І сказали: «Бідна ти, Женя». І я вислухала це все і сказала, що я так буду лежати, поки умру. Кажу: «Ні, я вірю, що мій Бог мене уздоровить, но я поки больна, а я вірю». І лікарі кончили писати і поїхали. А я сама себе упрекаю і кажу: «А навіщо сказала лікарам, щоб забрали мене в лікарню? Он що сказали мені». Через 2 дні це лікарі до мене приїхали 78-го року, 10 липня, 7-го місяця. А до мене через 2 дні прийшли друзі, посітили мене, і коли молилися, то Бог Духом Святим каже: «Доч моя, путь перед тобою». А я подумала: заберуть в лікарню. І в той час Бог на мислі мої отвічає і говорить: «Нєт, нєт, доч моя, не етот путь, котрий ти помисліла, а путь перед тобою, і ти пойдеш, і пойдеш туди, куди поведу, а поведу тебе туди, де ти ще ніколи не була. І твоя нога ступить на ці місця, де і що не ступала, і ти будеш там».
І я сказала: «Господі, не понімаю. Не понімаю, я збираюся тільки до перехода. Кожний час в житті своєї. А ти, Боже, мені сказав, що я ще буду там, де не була, не понімаю. Але сьогодні, де приходиться свідетельствувати в собраніях, навіть і в Америці, то вже всі понімають. І сьогодні ви, друзі, котрі слухаєте, то я теж думаю, що ви вже поняли. А 19-го цього самого місяця, у середу в 16 часов, Бог мене уздоровив. Слава нашому Богові! Вранці в середу я чувствую собою щось друге, як усі роки болезні. І кажу: «Боже, а що сьогодні зі мною буде?» А потім кажу: «Знаю, сьогодні в мене буде день перехода, сьогодні в мене буде встреча з тобою, Христос». І я кажу: «От сьогоднішнього дня мої коліна душить, грудей моїх не будуть. От сьогоднішнього дня мені буде легко дихати». Я все говорила от сьогоднішнього дня. А послі я стала молитися за тих братів, котрі прийдуть до мене перші в хату, як Бог мене отозве, щоб Бог дав їм сміле серце, щоб вони мої ноги поламали і мене в гроб прамою положили. Я не для себе того хотіла. Я пам'ятала тих друзів, котрі посіщали мене, плакали надо мною і говорили, як буде її в гроб положить. На спині великий горб до гробу не пристане. Коліна на грудях, де буде руки положить? То я за тих друзів так би спокоїлася. І за рідню свою, за мамочку. І я ще молилася, щоб мені Бог дав мудре серце. Мені хотілося мамочку до себе свою покликати і сказати: «Мамочко, я з вами сьогодні хочу помолитися у останній раз. Я хочу, мамочко, сьогодні вашу старость придати в руки Бога, а сама хочу з миром отойти. Мені хотілося ще раз маму попросити, щоб на день похорона моєго не зав'язувала чорний платок, а щоб зав'язала білий. Хоч я то говорила не один раз мамочці, сестричкам своїм, некоторим друзям, щоб на день похорона не зав'язували чорні платки, а зав'язали білі, бо я уверена в спасенні. Но я не вправилась. До мене приїхали посітителі, і скоро приїхало два молодих брати. Зайшли в хату, подивилися на мене і спитали: «Скільки ти, сестричко, болієш?» І я сказала: «Скоро буде 5 років. Я всі роки свої, скільки років боліла, я почти 12 років боліла, то я не вщитую, де я могла ходить кульгать, де я могла ходить з палкою, де я могла ходить з костелями, де я могла сидіти. Я не считаю цих років, я считаю тільки 4 роки і 7 місяців. Бо 4 роки і 7 місяців я пролежала на праву сторону без движення, і мамочка мене поїла і кормила. І я так сказала: «Скоро буде 5 років». І один брат каже до мене: «А що, сестричко, ти не віриш, що тебе Бог може уздоровити?» Я сказала: «Віру». А брат каже до мене: «Не віриш?» А я кажу: «Віру». А брат каже: «Хто вірить, то здоровий, а хто не вірить, то оцьо». Показав на мене рукою. Я сказала, що я віру, но хочу терпіти. А цей брат каже: «Бог тебе хоче уздоровити». І я сказала: «Нехай буде воля Його». Брат, сестра, друг дорогий, слушатель дорогий, скажи: «Нехай буде воля Його», а ти не забувай молитися. І побачиш, що зробить Бог. Бо коли я сказала: «Хай буде воля Його», то цей брат, один із двох, знову мені говорить: «А ти віриш, коли ми будемо молитися, а уздоровить Бог?» І я сказала: «Віру».
Він взяв Євангелію, підійшов до мене близько і почав читати. І коли він читав, то я таке всередині почувствувала щось добре, що я не знаю, як вам його передати, а хотілося б розказати, щоб ви тую доброту кожна душа почувствувала. І я кажу: браття, ви вже моліться. А цей брат, котрий читав, ще раз у мене спитався: а ти віриш, коли ми будемо молитися, а уздоровить Бог? І я сказала: віру. У мене в хаті ще були люди, ще були посітителі мої. Всі стали на коліна молитися, і цей брат став на коліна і положив свої руки на голову, зробив так, як написано: помоляться, положать руки на больних, і больний стане здоровим. Слава нашому Богові! І коли він молився, з непостижимою бистротою я вскочила на ноги свої. І я стала крепко кричати: слава Богу! А мамочка моя молилася віддалік від мене. Вона молилася в тому куточку, в котрому вона часто коліна склоняла перед живим Богом і зливала скорб душі своєї. Вона відкрила очі свої і дивиться на мене: чого я так крепко кричу? Коли вона побачила, що мене уздоровив Бог і я на ногах стою, то мамочка моя не встала на ноги. Вона на колінах прийшла до мене з того куточка. Вона взяла мої ноги і притулила до своєї материнської груді. І, наклонившись, поцілувала. І в той час, коли мамочка поцілувала ноги мої, я вперше почувствувала, як її теплі сльози упали з її очей на мої ноги і покотилися по моїх ногах. Моя мамочка не один раз обнимала, цілувала і плакала над моїми ногами. Но я тільки бачила, а я не чувствувала. А тоді я вперше почувствувала. Мамочка підняла свої руки, ощупала мої груді, ребра і каже: дочко моя, скажи, чи ти будеш хліб уже їсти, чи ти вже будеш усе їсти? В тебе груди уже рівні, коліна душить грудей не будуть, кості випростились твої. І я сказала: да, мамочко, я буду все їсти, що буде Бог у пищу преподавати. І мамочка тоді до мене каже: їж, дочко моя, бо я теж не їла. А я кажу: а чого ви, мамочко, не їли? Мене коліна душили, груди, і я ковтати не могла. А мамочка каже: твоя болість мене всю душила, і я теж ковтати не могла. Я кажу: мамочко, сьогодні нас Бог освободив, і ми будемо разом їсти і славити Бога. Ми всі стали знову на коліна і поблагодарили Бога за моє чудо ісцілення. І як вже ми знову поблагодарили, встали на ноги, і я питаюся у тих людей, котрі були ще в мене в хаті: а чого ви руки держали біля вух своїх? А вони кажуть до мене: так кості тріщали, що було неприємно слухати, і ми хотіли вуші закрити. А я не чула, чи в мене кості тріщали, і не чула, чи тіло в мене боліло. От мене Бог удалив і те, що болить, і те, що тріщить, щоб я нічого не чула, бо я могла б осумнитися, щоб я почула, що в мене кості тріщать. Мамочка встає на ноги, бере мене за спину, щоб от тої радості взяти мене собі на руки, бо мене 20 кілограм весу не було, я була дуже ісохша. І коли мамочка взяла мене за спину своєю рукою і знову почала кричати, а я кажу: чого ви, мамочко, кричите? А мамочка мені каже: нема горба на твоїй спині. Брат, сестра, друг дорогий, професора, доценти, хірурги, всі отказались робити операцію. Всі сказали, що пізно. Але той Христос, котрий був у гроба Лазара, він не спізнився, вовремя прийшов до моєї хати. Той Христос до Лазара прийшов через 4 дні. А
до мене прийшов через довгі роки, але все равно прийшов. Друг, вір, молись, не тірай надіжди, прийде Христос до тебе, в твою хату, в твоє серце, прийде, не оставить, бо Біблія говорить, що він чує наші молитви, і хочеться сказати, помні, друг дорогий, око Господнє всігда над тобою, не забуваймо, ми можемо скритися від людей, а від Бога ми ніколи не скриємося. І в той час в мене була сусідка в хаті, вона вибігла як самаранка і побігла по всьому селі, всім людям говорила, люди, ідіть, дивіться, Бог чудо зробив, Бог Женю ісцілив. А цих два брати уже скоро до дверей, а остальні люди ще в хаті сидять. І я одного за плічко, браття, хто ви, звідки, скажіть, хто ви? І цей брат, которого я взяла за плічко, він підняв руку і сказав, дивись в небо, то зробив Бог, а ти воздай славу скрізь. Так Бог Духом Святим проговорив через цього брата. І вони пішли з хати. А я дивлюсь у вікно, що люди кудись йдуть, а другі бігом біжать на випередки. І я думаю, а куди ж ці люди біжать? Як я дивлюсь, то вони по вулиці до мене в двір і в хату. Переступили поріг і оцепенівши стали. А комуністи і мій сусід, комуніст Іван, він часто мене посіщав. Він прибіг, то не тільки на коліна став, а він на дворі роздувся і прийшов до хати босий. І до остальних каже, роззувайтеся, бо це місце святе. Ви всі знаєте, яка каліка була, а дивіться, що Бог зробив. Вони, ці комуністи, склонили коліна, перший раз перед живим Богом. Руки зложили в дєцькому смиренні, очі поподнімали до гори. І постояли, постояли на колінах, а послі з колін вставали і мене привітували, хто як понімав. Некоторі хрестились, хто в руку, хто в голову цілував, а некоторі сказали, хай буде тобі царство небесне, як покойнікові. Но все равно тим самим вони прославили Бога. І я як на це все подивилась і сказала, о Боже, ти мені сказав Духом Святим, що я своїми очами побачу, як люди будуть йти й бігти. До мене в хату і дивиться, як на зрелище, що зробив Бог. А я сказала, Боже, віру, но не понімаю. Сьогодні не тільки я поняла, а майбуть тисячі народа усе поняли. І хочеться, щоб кожне серце Бог Духом Святим затронув, і ще більше, щоб кожна душа могла поняти. І ми так благодарили Бога, не переставали. До мене приїхало бобіком чоловік коло 10, голова колгоспу, партор, бригадір, замісник голови колгоспу, ну повно. Бо це було 4 часа дня після обіда, люди кинули роботу і почали бігти. І голова приїхав, щоб побачити, що ж то вже зробилося. Коли він зайшов у хату, голова колгоспу подивився на мене і підняв руки високо аж до самого потилка і багато разів говорив «Слава, слава!» Тільки не говорив, кому та є слава. А я сказала «Вся слава Богові нашому!» І він каже до мене, цей голова колгоспу, «Женю, добре, що так случилось, хоч ходить ти не будеш, але вже тебе можна таку на двір винести, а то не можна було ж тебе винести на двір». А я кажу до голови колгоспу, а чого я ходить не буду? А він каже, а хто костомахами ходить? А я ж була дуже сохша, якби ви побачили, то я б вам показала б, на який палець я обнімала в литку ногу. І я як стала, затопала в пол ногами, а голова колгоспу нагнувся і взяв мене аж за ноги, каже, не топай. Кажу, чого, що таке? А він каже, щоб твої костомахи не поломились.
Кажу, ні, мої костомахи ніколи не поломляться. Я ще тими костомахами буду ходити, ви побачите. І вони побули у хаті, і я ще заспівала 2 псалми, і вони послухали, подивилися і розійшлися. І на другий день у 8 годин ранку приїхали ті лікарі, котрі мене комісували. Там ще деякі з ними приїхали, навіть і прокурор поцікавився і теж приїхав з лікарами. Приїхали до мене, думали, що не буде нікого в тій порі у мене. Але як зайшли до хати, у мене повна хата вже людей. Вони зайшли і кажуть, дайте можливість нам підійти і побачити, що ж тут зробилося. Дали люди можливість, вони підійшли, подивилися і кажуть, Женю, що ж з тобою случилося? Ми ж у тебе в понеділок були. Да, кажу, ви в мене в понеділок були, а сьогодні четвер, це через неділю четвер. І кажу, що ви мені сказали? А вони мовчали. А я кажу до їх, я на вас не обіжаюся, що ви мені сказали, що я так буду лежати, поки умру. Я сама понімала. Але ви, кажу, мені тоді сказали, що тобі ніхто нічого не поможе. Ти так будеш лежати, ну поки, руками розвели, поки умру. Я, знаєте, як була в больниці, скільки раз ви мені сказали, де твій Бог, наклонились передо мною біля постелі моєї. Я тоді була безмолна перед вами. Я не могла вам сказати тоді, де мій Бог. А сьогодні дивіться, де мій Бог. Ви мені в понеділок сказали, що мені ніхто нічого не поможе. Я, бідна Женя, буду лежати, поки умру. А сьогодні, кажу, дивіться, де мій Бог. Я руки піднімала догори, я наклонялася на одну сторону, на другу, я ногами топала, постій нагнулася в колінах, ноги не згинаю, руками пальців достала, ноги пальців, все зробила перед лікарами, постій тупала, підскакувала, а постій всього підняла руки і стала на коліна, і поблагодарила Бога за болезнь. За зцілення, за те, що в лікарні лежала за лікарів, за все благодарила Бога. І коли встала з колін, а прокурор каже до мене, то скажи, як же ж ти стала здорова? І я знайшла місце писання і показала їм на місце писання. Він прочитав і каже, хто молився і руки положив? І я сказала, що вони мені не сказали. А він каже, але ти ж в їх спиталась? І я сказала, що спиталася. І він каже, а що ж вони тобі сказали? А я кажу, підняв руку високо в небо і сказав, дивись, то зробив Бог, но ти славу воздай скрізь. І прокурор каже, і що, ти будеш говорити скрізь? Кажу, що буду. А він каже, не будеш. А я знов кажу, що буду. А він мені пальцем погрозився і каже, побачиш, що не будеш говорити. А я сказала, що буду говорити. Хоч я тоді ще не зовсім понімала, що то воно таке. І було таке время, що я не могла говорити. Но я ще хочу розказати тутечка про свого сусіда. Коли мене Бог уздоровив, багатько людей до мене йшло, бігло, і сусід мій прибіг. Він не був віруючий, він не був комуніст, от жила собі людина і все. Він дуже багато разів мене посітив, плакав надо мною, гостинці приносив. І як Бог ісцілив, то він прибіг, він на коліна стояв, хрестився, багатько разів поклони бив. Поцілував мене і в руки, і обнимав мене, і сказав, слава Богу, Женю, що так Бог з тобою зробив, а то ж ти бідна така каліка лежала. І думайте, через 2 чи через 3 дні, оце добре не запам'ятала, цей самий такий добрий сусід стався орудієм сатани, стоїть у себе в воротях, а люди до мене йдуть, а він каже, люди, куди ви йдете? Це обман, притворилась, полежала, а цю встала,
і каже, що Бог уздоровив, а він бачив мене тоді, що я мала 70 кілограм, а тоді, як Бог, як була здорова, то я мала 70 кілограм, а як Бог мене уздоровив з болезні, то я 20 кілограм не мала, і він це все бачив, і таку неправду сказав. І на тому місці, де він це все говорив, упав. І коли він упав, то вдарив руку. І йому аж стало погано. І він не міг устати. І його забрали в лікарню. Пару днів полежав вдома і забрали в лікарню. Поки проконсультували, поки там вдома все. І в його, і врач йому каже в лікарні, що нам треба тобі руку відрізати. А він каже, а чого? А вони кажуть, от удара приключилась ангрена. А він каже, то я должен умирати. Мене наказав Бог. А лікарі кажуть, як в наше время тебе наказав Бог? А він каже, да, наказав мене Бог. І він каже до лікарів, ви знаєте поліщук Женю, котору Бог уздоровив. Я на неї сказав неправду. І на тому місці, де я сказав неправду, то я упав. І коли я упав, то так крепко забив руку, що так стало больно, що я навіть встати не міг. І мене до хати занесли. І я должен умерти. Я, каже, поняв. І ніхто не сказав, що він покаявся. Але що він ще сказав, люди, не чіпайте тих штундів, бо буде Бог наказувати. Так, як мене наказав. І він умер. Написано в Біблії, що хто, що зробили з найменшому моїх, то зробили самому мені. Хто касається вас, то касається зіниці ока Бога живого. Так написано в Біблії. І його похоронили. В той час, коли мене Бог уздоровив, то в ознамінії геть і койка моя розламалась наполовину, що я більш больна не буду, я більше на тій постелі лежать не буду. Но я є людина в оплоті, я можу втомитися, я можу простудитися, грипом заболіть, но я вірю крепко, що та болість до мене ніколи не вернеться. Уже з того времені, коли мене Бог уздоровив, 17-й рік я живу. А з того времені, коли мене привезли додому, щоб я умерла, то вже пройшло 20 років з половиною. Ви бачите, що робить Бог, у котрого ми віримо? І моє серце сьогодні радується, що я можу багатько людям розказати і показати, що не все те, що істілення получить, але як його треба сохранити і треба приготовитися. Бо ми знаємо, що коли Христос водне хрещення прийняв, то він був поведений у пустиню для іскушення. Ми знаємо, як нашому Христові прийшлося там у пустині бути іскушаємий сатаною, як сатана до його приходив. І так само мені нелегко прийшлося після істілення бути, щоб його сохранити аж до сьогоднішнього дня, щоб можна було вам всім людям розказати, щоб я знаю, що будуть слухати багатько болих, ви приготовте серця свої, ви молітеся, бо я вже вам сказала раз, що робить молитва і пост. Бог нас ніколи не оставить, щоб ми тільки Бога не оставляли. Коли уздоровив Бог, багатько прийшлось перенести. І угроз, і запрещеній. Навіть сатана позавидував, що стільки людей багатько до мене йшло, коли мене Бог уздоровив, то дав на розум властям, щоб автобуса не пустили в село. І думали, що тим самим люди остановляться і не будуть йти до мене в село люди. Але люди, котрі приїжджали поїздом до села Могляни, і звідти йшли на пеші, а звідти в наше село було 12 кілометрів,
і люди не щиталися тих 12 кілометрів на пеші йшли. Я тоді зразу не могла поняти, чого то ті люди йшли до мене до хати за 12 кілометрів. Але коли мені теж прийшлося посіщати больних, де Бог свою роботу робив, то я поняла, що хочеться піти на те місце і приклонити коліна на тому місці і поблагодарити Бога за милость до нас, людей, тут на землі. Слава нашому Богові! Бо знаю таку сестру, котра була крепко больна, їй було 19 років, і вже її лічення не було, і вона вже мала умирати. І вона сказала до своєї мами, що «Мамо, піди в собрання і скажи братям, хай прийдуть, мене візьмуть і занесуть в собрання. Я хочу попрощатися з собранням, бо я чую, що я буду умирати». А собрання недалеко від їхньої хати було. Її мама пішла в собрання, сказала, молоді брати прийшли, взяли її, занесли в собрання на простині. І занесли в собрання, відкрили двері і заносять в собрання, і все собрання подивилося і впало на коліна, і почали крепко молитися. А вона полежала, і Бог уздоровив, і вона встала. Хто як молився вже? І як вона встала, оставили ту простінь для знамення в тому собранні, і вона додому прийшла на своїх ногах здоровою. Слава нашому Богу! Дивіться всі, що робить молитва. І на другий день, вранці, уже до неї теж рано люди йдуть на те місце, щоб побачити і разом прославити Бога. І її мама підійшла і каже, вставай, дочечко, бо он гості йдуть. А вона з негодуванням каже, а що тут, а цирк чи кіно? Чого вони так рано йдуть і не дадуть мені полежати? І що ви думаєте, друзі? Вона на третій день умерла. Ви бачите, як Бог нам усе дає. Нам Бог дає здоров'я, нам Бог дає розум, одежу. Ну, заботиться ні в чому нас Бог не оставляє. Оно, щоб ми Бога прославили. А вона не прославила Бога, не воздала славу Богу, а ще вознегодувала. Ви бачите, друзі, як страшно. Може, хтось хоче бути здоровим, але подумає, а як мені так буде, що мене будуть гонити і не дадуть удома жити? Мені прийшлося один раз бути у Сибірі. Я не один раз у Сибірі була в посіщенні, як їздила, але одну сестру прийшлося провідати больною, і до неї кажуть, давай, сестра, помолимося за тебе, щоб тебе Бог уздоровив. А вона подивилась і каже, не хочу. А чого ти, сестру, не хочеш? А вона каже, бо я боюся, що як мене Бог уздоровить, то і мене так будуть переслідувати, як сестру Женю переслідують. Це я сама своїми ушами чула, як вона так сказала. І я сказала до неї, сестричко, не бійся, може не всіх так будуть переслідувати, як мене. Може не всім така участь, як мені прийшлось пережити. Но вона не согласилася, щоб за неї молитися. Друзі дорогі, як ми хочемо Бога прославити, як ми хочемо отримати зцілення, то приготовимося до всякого іспитання. Подивимося на апостола Павла, скільки раз він був битий. Ми знаємо, скільки раз його били, навіть думали, що забили, бо викинули за город і оставили. І як Павло встав, то не пішов знов хіба проповідувати. Він знов пішов проповідувати. Він знов говорив про могущество Бога живого. Друзі дорогі, як ми хочемо отримати дом нерукотворений на небі, то приготовимо себе тут постраждати за ім'я Христа. Бо коли Христос невинен і за нас постраждав так тяжко на Голгофі, і нам теж треба пройти, друзі дорогі, через Голгофу, треба уплатити ціну житті своєї, бо Христос усю життя свою за нас віддав. А як нам частинку прийдеться ціни уплатити, може й прийдеться так, як мені було, я хочу вам сказати, коли мене переслідували,
І один раз друзі так подивились на мене з жалостю і кажуть: «Прийди, сестричко, до нас і побудеш у нас, поживеш, віддихнеш». Я пішла до їх, мене друзі підвезли до їх, щоб мало хто бачив, навіть до самого дому їхнього не підвезли, я далі прийшла. Це був вечір, це була зима, я прийшла до їх, може, десь в годин 11, може, більш було, як 11 годин вечора. І я стукала, і я дзвонила, я знала, де вони сплять, в вікна стукала. Вони мені ніхто не відкрив, і я довго-довго ходила вокруг хати, поки я уже змерзла. Місяць так гарно світив на небі, зорі, що на небі, отражались на снігу, мороз, аж іскри скачуть на снігу, снігу багато, а я ходжу і вийшла на вугло дома і стала плакати. Підняла свої очі до неба і кажу: «Господі, неуже ли я тут буду замерзати, мені уже холодно?» І я молилась і плакала перед Богом. І я чую, хтось до мене каже: «Женя, Женя, тихенько». Як я оглянулась, то один брат. А я кажу: «Брат Вася, а ви куди?» А він каже, цей брат, до мене: «Я прийшов з роботи, ну, повечерав, де й ліг спати, а Бог мене збудив і каже: йди туди і туди, до тієї хати, бо коло тієї хати дочка моя плаче». Він каже: «Мені Бог не сказав ім'я твого, оно Бог сказав, що біля тієї хати дочка плаче». І він мене питається, той брат: «Сестра Женя, скажи, чого ж ти тут плачеш? Чого тебе до хати не пустили?» І я довго не хотіла розказати, але як пішли до хати, то я кажу до того брата і до тієї сестри, помощниці його: «Дайте слово, що ви нікому не скажете, то я вам все розкажу». І вони сказали, що не скажуть. І я їм сказала, що вони мене покликали до себе, щоб я прийшла до їх, побула в їх, віддихнула. Але чогось мене до хати не пустили. То я вас прошу, мої дорогі, во імені Бога, так до того брата і сестри кажу, не розкажіть нікому, щоб не зробити поношення на їх. Бо як зроблю поношення, то люди ще добавлять і будуть на їх говорити недобре, то покриймо їх любов'ю своєю, щоб не було поношення на їх». І той брат, і та сестра до сьогоднішнього дня нікому не сказали. І коли через время мені прийшлося зустрінутися з ними, і тієї сестрички підійшли до мене і кажуть: «Сестричко, ми тебе просимо, не обіжайся на нас, що ми тебе не пустили до хати, бо ми чули, як ти дзвонила в двері, ми чули, як ти вікно стукала, але ми між собою поговорили і кажемо, тобі вже все равно, тюрма ожидає, або де тобі не вмирати. І ми через це тобі не очинили, то ми просимо тебе, сестричко Женю, прости нам». І я подивилась на їх і кажу: «Я вам ще в той вечір простила». І я тільки їм не сказала, а подумала, бо я ж попросила того брата і сестри, щоб вони нікому не розказали, то я вже простила. І я до їх сказала, що я вам ще тоді в той вечір простила, а ви тепер дивіться, як у вас справа з Богом, бо ми знаємо, що зробили найменшому з моїх, то зробили самому мені. Тоді мені нелегко прийшлось переживати ті времена. І власті предупреждали, і грожали, по-всякому було. Навіть один раз рішили приїхати з гіпнозом у власті. І один раз прийшла мені повістка явитися в сільраду на 9 годин ранку. І я одіваюся і чую голос, Бог каже до мене: «Вийди на двір, скоро!» Я вийшла на двір. І стала, задерла голову до неба і кажу: «Боже, а дальше що?» І вдруг скора помоч проїхала. І Бог мені каже, що це поїхали ти, котрі визивають мене. І я чую, машина ход стишила,
і остановилась, ну аж до сусіда доїхали. І вони вийшли з машини, дверки похлопали, і я чую, що йдуть. І я молюсь, кажу, Господі, приготов моє серце. І вже вони біля воріт дороги моєї. І вони кажуть до мене, а можна до тебе зайти, ми в гості до тебе приїхали. А я кажу, заходьте, я рада гостями. І вони йдуть до мене в двір, а один мужчина з самої дороги дуже крепко дивиться на мене. І прийшов до мене самої, і чуть своїм лицем мені в лице не касається. Я почала крутитися сюди, туди і він так. І я кажу, Господі, що це таке за мужчина, що це таке? І Бог мені каже Духом Святим, це гіпноз. Як Бог мені сказав, що гіпноз, то я сказала в серці своєму, Боже, то я йому в очі буду дивитися, нехай він знає, що він є безсильний перед тобою. Бо я чула, що люди кажуть, як гіпнозові в очі дивиться, то він може загіпнозірувати. А я сказала, що я во ім'я Твоє, Боже, буду дивитися, і він не загіпнозірує. І я так дивлюсь йому в очі, а він мені, і він, що він не робить, роздягається, вдягається, таке щось непонятне робить, і нічого в його не получається. І вони сказали, ідемо до хати. І ми всі пішли до хати, їх приїхало 6 чоловік. Посідали в хаті всі, і з міністерства були. І цей, що з міністерства, до мене говорить. Вони всі об'яснилися, хто вони, які вони ліца. А гіпноз так мені об'яснився, що я нічого не поняла, хто він такий. Но я потім узнала, що він гіпноз, бо мені Бог Духом Святим сказав. І цей, що з міністерства, каже, чи ти будеш з нами говорити. Кажу, буду, що знаю, то скажу, а що не знаю, то скажу, що я цього не знаю. І цей, що з міністерства, спитався мене, а за ним другий, третій і четвертий. Так попало б, щоб я першому відповідь давала, то получилося б, що четвертому. Дуже скоро один за другим говорив, де я стала мовчати. Коли я мовчу, то це що з міністерства каже, а чого ти мовчиш? А я кажу, ви мені предоставилися всі великими людьми і розумними, але ваш розговор не соответствує. То я буду мовчати, щоб я була розумна. Тоді це що з міністерства трошки голову опустив і скоро підняв догори і каже до мене, показує на два лікарі, котрих вони привезли, тих лікарів, котрі комісували мене в останній раз і сказали, що тобі ніхто нічого не поможе. І цей, що з міністерства, показує і каже, чи ти знаєш, що тих два мужчини? Кажу, що знаю. А він каже, а як ти їх знаєш? Кажу, це лікарі. А він каже, ну і що як лікарі? Я кажу, була больна, була в лікарні, і вони мене лічили і старались мені помогти. А ті лікарі сиділи і голови донизу опустили. А як я стала казати, що вони старались мені помогти, то вони голови підняли високо свої. І він каже до мене, це що з міністерства, і вони тебе вилічили, і ти стала здорова? Кажу, ні, не здорова стала. Вони знають, якою мене додому відправили. А вони, де я кажу до їх, то ви скажіть, якою ви мене додому відправили. А ці лікарі мовчать. А я кажу, то скажіть, а вони мовчать. І один лікар каже, скажи Женю сама і скажи так, як було. І я кажу, що 75-го року, 4 марта, відправили мене додому на скорій помощі, щоб я вмерла, і сказали шофьору скорої помощі, вези, і коли будеш вести, то вези скоро, щоб по дорозі не вмерла. Кажу, так було. А 78-го року, 7-го місяця, 19-го числа, мене Бог уздоровив. І ті лікарі голови донизу погнули. Тоді гіпноз, тоді цей, що з міністерства, каже до мене, в тебе є совість? Кажу, да. А він каже, а де ж у тебе совість, коли ти гразю кидаєш в лицо лікарам? І я сказала, якщо я неправду сказала, то ви мені скажіть.
но лікарі мовчали і нічого не говорили. А тоді гіпноз каже до мене: «Роздягайся, бо ти больна». Кажу: «Ні, я є здорова». А він каже: «Роздягайся». Кажу: «Не роздягнусь». Тоді він став гіпноз передо мною і починає щось робити, і каже до мене: «Повторай за мною». Кажу, що не буду за вами повторати. І він знов роздягається, роздівається геть зовсім, то знову одягається. Я подивилась і думаю: ну й робить, як то нерозумний. І йому нічого не вдається. І щось гіпноз сказав до тих остальних, що були в хаті всіх, по якомусь я не поняла. Но вони встають і всі йдуть до дверей. І коли вони до дверей, то і я за ними до дверей, бо гіпноз в хаті остається. А один із їх каже: «А ти останься, не бійся, він тобі хоче по секрету щось сказати». А я кажу: «А який в його секрет? Ви всі разом приїхали, і вдруг в його одного секрет появився? Не остануся». І я до дверей, а Бог мені лічно каже Духом Святим: «Не бійся, останься і побачиш, що зроблю я». Так Бог сказав. І я так стала біля дверей зовсім. І підходить до мене гіпноз і каже: «Не бійся, повтори за мною несколько слів». І я сказала зразу: «Не буду». А він просить: «Повтори». А я говорю: «Не буду». А він каже: «А чого ти не будеш повторати?» Кажу: «Ви щось погане скажете, а я буду за вами повторати? Не буду». А він тоді каже: «То назви, якого я пальця підняв». І так по порядку з великого пальця піднімає на руках палець за палим, за пальцем, щоб я називала. А я кажу до його: «А що це за ігрушка?» Як я так сказала, то в його в шиї зло забилося. Як воно могло так крепко забитися, це зло? І коли він, такий ожерсочений, схватив своїми руками мене за руки і каже до мене: «Ти більш ніколи здорова не будеш». І схватив мене за руки і аж так, ну, якби викрутить хотів ці руки, так чуть донизу і якби повернув. І я в той час крикнула: «О Боже!» А мислі мої уже впереді пішли, що ти, Боже, сказав, щоб я не боялась, а він вже як тісно за руки мене держить. Я вже чую його жорстокість на руках своїх. І в той час, як я так до Бога подумала, то мої руки піднімаються, а гіпноза руки із моїх рук упали. І мої руки на розстоянні голови від гіпноза піднялись, і Бог говорить Духом Святим через мої уста до гіпноза: «Хто ти, чоловік? Против кого ти йдеш?» І тоді гіпноз піднімає руку свою і ложить собі на груди, а другу руку підняв до мене і проситься: «Хватить, хватить, я поняв, це для мене, я поняв». І так просився «Хватить» і упав до гори. А я дивлюсь на гіпноза, чи він живий, чи він не живий, не знаю. В той час люди, сусіди мої, односільчани обступили скору помоч на вулиці і кажуть до шофьора: «Чого ви до неї їздите? Чого ви до неї маєте діло? Людина з того світу воскресла. Бог її уздоровив, і ви не даєте її жити свободно. Чого ви з неї хочете?» А той шофер каже: «Що ви хочете сказати? Що вона здорова?» А вони кажуть: «Ми знаємо, що вона здорова, ми бачимо». А цей шофьор каже до людей: «Зараз побачите, її на носілках понесуть, он там у скорій помощі, бо вони приїхали скорою помощю, в скорій помощі носілки стоять, і зараз її положать і понесуть на носілках». А в той час я глянула у вікно, як цей розговор в народа шофьором був, і щоб побачити, де ти, що прийшли з гіпнозом, бо гіпноз упав. І вони як побачили мене через вікно, і бігом до хати, а шофьор побачив: «О, каже, бачите, побігли, зараз прийдуть, візьмуть носілки і понесуть її». І люди до хати почали йти. Вони вийшли в хату, ті, що приїхали разом з гіпнозом, що гіпноз лежить,
а я во імені Бога стою. Слава нашому Богові, і так ти, друг дорогий, не забудь ніколи, що коли ти будеш в тісному общенні з Богом, тебе ніякий гіпноз не загіпнозірує. Так написано в Біблії, вип'єш смертоносне і не повредить. Підеш через огонь, не опалися, підеш через воду і не втопися, бо буде Бог з тобою, так як і зо мною Він був, і сьогодні Він є. І вони заходять в хату, дивляться, гіпноз лежить, а я стою. І вони підійшли вдвох здорових, бо гіпноз не був великого росту, а два крепких було таких, взяли гіпноза попід руки і потягнули. На носілки не положили. І я за ними виходжу на двір, а вже люди до самого порога підходять. А я думаю, а що це таке, що люди йдуть до хати? І я питаюся в людей, а що ви йдете до хати? Що таке? А вони кажуть, що шофьор сказав, що там є носілки у скорій помощі, і тебе зараз положать на носілки і винесуть. І ми думаємо, що вони, щоб тобі нічого не зробили, то підемо до хати, щоб бути свідками. І тоді я всі замисли поняла ворожі. Але дивіться, як зробив Бог, наоборот. І після того времені уже я не могла удома жити. Бог мені відкрив Духом Святим, щоб я поїхала далеко, аж в Фрунзе, це десь 7 тисяч кілометрів від нашої Ровенської області туди до Фрунзе, в Середню Азію. І коли Бог відкрив, щоб туди поїхати і там пережити у врем'ї, щоб остатися живою, і ми туди довго їхали, і коли приїхали один раз однієї ночі, і було 3 часа ночі, як ми вже ми самольотом прилетіли в той город, а тамечка взяли таксі, і щоб таксі нас довезло, бо ми ж не знали, де вони живуть, а адрес Бог Духом Святим сказав. І коли ми під'їхали під хату 3 часа ночі, і не знаємо, як себе вести, як гукати, по-русски говорити не вміємо, я не одна туди поїхала, поїхали ще за мною. Але виломана штахетина була якраз проти вікна. І почали гукати: «Дядьку, дядьку!» І цей брат вийшов в білому біллі, хату не відмикає, калітку не, теж не відмикає, бо була калітка ще. А прямо бачимо, чинив двері з хати і очиняє калітку, і не питає, хто такий, а очинив і каже: «Заходьте, друзі!» Ми з удивленням зайшли в хату, і я кажу: «А чого у вас не замикана хата була і калітка не замикана?» Він промовчав. І кажу я до його: «А що ви можете зробити во імені Бога?» А він каже: «Прийняти тебе за рідню дочку». І я впала на коліна, і всі біля мене і стали молитись, і плакала. І коли я дуже крепко стала плакати, то його жінка підійшла до мене, обняла мене за голову, поцілувала і каже: «Ми тебе приймаємо за рідню дочку, не плач і утішся». І коли встали з колін, то вони мені показали 6 своїх синів і 3 своїх дочки і сказали: «Наші сини будуть твоїми братями і наші дочки будуть твоїми сестрами». Це в Фрунзе прийняв мене Фризін Петров, которого я прожила почти 2 роки. І як устали з колін, то ми знову питаємо: «Чого у вас двері були не закриті?» А він каже: «Бо коли ми лягали спати зі своєю жінкою і молилися з цілою сім'єю своєю, то Бог Духом Святим наш сказав, що до нашого дому наближається біглець, а ви його прийміть во імені Бога». І ми не закрили дверей, бо думаємо, а як ми заснемо, а не знаємо, який порі той біглець прийде, то щоб відкрив калітку і зайшов прямо до хати, і тому ми не замикали.
Сергіє, ви бачите, яка разниця. Те і покликали мене, і не прийняли в хату. А ці її не знали, оно Бог Духом Святим сказав. І вони дверей не зачинили. Жили в городі, но вони в частному домі жили. І відкриті двері були, і серце їхнє відкрите було, і я там могла прожити почти 2 роки. І коли вже знали, що я там, то Бог мене звідти повів до Естонії. І в Естонії в Наташі з Галею Михайлюк теж прожила почти 6 років. І мене Бог уздоровив в 78-му році, 7-го місяця, 19-го числа. І ще після всіх гонєнь, всього свого переживання, в 88-му році вийшла замуж. Це 10 років я не могла спокійно жити. І те є плаття, яке було приготовлене мені на день похорона моєго, то в тому платті я звінчалася. Той брат знав, який мав сочитувати, що плаття було в мене приготовлене на день похорона. І коли у мене було сочитання, то перед сочитанням він спитався, а скажи, чи ти сохранила той нарад, котрий був тобі приготовлений на день похорона? І я сказала, да, сохранила. А він каже до мене, той брат, а ти можеш одіти, щоб сочитати тебе в тому нараді? А я і вмовкла. А після подумала, а чого ж не можу? І кажу до того брата, можу одій. А він каже, і одінь на сочетанні. І ми всім людям скажемо, що це плаття було приготовлене тобі на день похорона твоєго, а ти в йому сочеталася. Ви бачите, друзі, ще нікому такого не було, як для мене. На день народження принесли плаття на смерть. А те є плаття оказалося на сочетанні. Ще так нікому не принесли, як мені. І кожної людини у Бога плани наперед зложені. Наша судьба від Господа, друзі дорогі. Що мені хочеться сказати? Щоб ми саме головне в житті своїй не забували Бога, а Бог нас ніколи не забуде і ніколи не оставить. Бо Він є Бог живий. І мені ще хочеться сказати, коли мені прийшлося переступити поріг того дома у перший раз. Діти дивились на мене всі, а Сережа самий менший, йому було 4 роки, як умерла мама. А коли я прийшла, то десь йому було 5 років, і я щось не пам'ятаю, скільки місяців, ну десь коло 6 років йому було. А чого він своєї мами не пам'ятає, я не знаю. Бо коли я вийшла, то всі діти дивились, а Сіроженька подивився і дуже скоро підбіг до мене і став плечима до моїх ніг і голову задирає до мене. Я розвернула Сіроженьку і взяла собі на руки, а він так подивився в моє лице перший раз і каже до мене, «Мамо, де ви так довго були?» Друзі дорогі, ви можете посочувствувати, я дівчина, і перший раз у житті почуть слово «мамо». І в мене серце тривогу забило, сльози покрили щоки мої, і я не можу перестати плакати, а Сіроженька дивиться на мене своїми маленькими рученятками, витирає мої мокрі щоки і цілує то одну щоку, то другу щоку. І все допитується, мамо, скажіть, де ви так довго були, що ви додому не приходили? І я сказала, що тепер уже я, Сережа, прийшла, а він каже, і ви мене не покинете, ви тепер будете щодня зі мною. І я сказала, да, Сіроженька, я тепер буду щодня з тобою, я тепер тебе ніколи не покину. А він каже, а як десь будете їхати, то ви мене візьмете? І я сказала, да, Сірожа, по можливості будемо тебе брати. І сьогодні дав Бог можливість бути там, де не була, так як було Духом Святим сказано.
Лікарі сказали, умру і не виздоровію. Другі сказали, в тюрмі зогнею і білого світа бачить не буду. А сьогодні Бог дав возможність бути в Америці в гостях. І сіроженька теж з нами. Хочеться славити такого Бога, хочеться величати, хочеться воздати славу, де б тільки можна було б. Мені хочеться ще більше розказати оце живе свідчення, щоб більш і більш людей послухало. І сьогодні Бог дав таку можливість, що можна бути у цій студії біблійській і руській, і розказати, щоб розпространилося ще більше. Бо ми не маємо можливості скрізь об'їхати або в кожну хату зайти, то Бог дав мудрость людині, щоб допомогти радіо, магнітофонами, щоб скрізь обійти. Я ще хочу сказати про один случай, який пережила в житті своїй. Коли була больна і привезли одну завідувачу ресторана, вона попала в аварію, була крепко побита голова в неї і рука переломана. Її положили в одну палату. А на другий день положили в палату, де я лежала. Но мене в лікарні всі називали «наша Женя». І вона чула, що усі, хто приходить і питається, як наша Женя, як наша Женя. І вона каже до мене, Женю, заспівай, бо я буду вмирати. А я кажу до неї, до тієї завідуючої Ніни, я не можу співати, я бачу, що ви в такому тяжкому состоянні, у мене совість не дозволяє. А вона просить співай, і я їй заспівала таку пісню. Я подорожую тут на цій землі, я думаю, що ми всі знаємо, які слова виражаються. І вона вислухала цю пісню і каже, то ти ж Тунда, а я кажу, да. І вона до мене знову каже, мені від цієї пісні стало легше. Дай мені слово, що як мені буде крепко боліти, то ти будеш співати, і я відкажуся від уколів. І не стану приймати уколи. Кажу, як вам от цього лучше, то я так буду робити. І ця завідуюча Ніна знову мені каже, бо в мене порок серця. То як дадуть укола, то рука не так болить, голова не так трошки болить, а серце кінці віддає, і я не можу переносити уколів. Кажу, добре, буду співати. І приходить медсестра з уколами в руках. Дають її обезболюючого вкола, а вона каже, я не буду приймати уколів, бо мені Женя буде співати, і мені від того лучше. І не согласилась, і не дала вкола. Та я пішла, сказала дежурному врачові, врач підходить, біля її постелі став, з нею говорить, а на мене дивиться. І каже, чого ви відказалися від уколів? А ця Ніна каже, бо мені Женя буде співати, і мені від того лучше, і я не буду уколи приймати. А він каже до мене, а ти будеш, Женю, співати? Кажу, буду. І вона не стала приймати уколи. Мені хочеться показати на її віру, як людина повірила. І коли один раз вона каже до мене в тихий час, скажи, чого в тебе стільки багатько посітителів, а в мене мало? Кажу, не знаю. І я кажу до неї, ви знаєте, як написано в Біблії, що Христос сказав це місце Писання, я був болен, темниці, алчущий, жаждущий, ви мене не посітили, не відвідали. Я їй сказала оці місця. І вона каже, а як же Христос буде знати? Кажу, у Бога пишеться пам'ятна книга, кожний день, кожної людини. І вона каже до мене, цить, стий. Ні слова. Я умовкла, вона піднімається потихесеньку через усіх сил, бо в неї був постельний режим. І підходить до мене і каже, тепер дай мені бумагу і карандаша, і я все запишу. Я їй дала бумагу, карандаш, вона все записала і пішла, лягла. І як прийшов до неї чоловік, то вона каже чоловікові, чоловіче, нам треба покаятися, бо як ми не покаємось, то погибнемо. Слухай, як написано. І вона почала читати своєму чоловікові. Чоловік піднявся на ноги і дивиться на неї. А вона каже, не дивись на мене, що в мене побита голова.
Я при своєму умі, я тобі кажу, як ми не покаємось, то ми погибнемо. А він встав, і на неї дивиться цей чоловік. А вона каже, я при своєму умі, не дивись, що голова побита. І коли в неї окончився постельний режим, вона взяла оцю бумагу, що писала, пішла в вестибюль до телевізора і каже, люди, остановіть телевізора і успокойтесь, зараз буде тема на другу лекцію. Вони дивляться, вона вся їхня, вона накрасилася, вона завивкою, вона їхня, з цепочками кругом. І вони всі дивляться на неї, і вона каже їм, що нам треба покаятися, і починає говорити так, як написано. Одна із больних чує, і вона каже їм, ця завідуюча, що у вестибюлі коло телевізора, якщо ви не вірите те, що я кажу, то ви йдіть у мою сьому палату і побачите, там лежить каліка, послухайте, як вона розказує, що нам треба покаятися. І одна больна рішила прийти побачити. Вона прийшла, подивилася на мене, і я питаюся в неї, скільки ви больні, звідки ви, все-все побесідувала. І вона почала заходити до мене і посіщати. І коли мене вже виписали з лікарні, щоб я умерла, то вона теж почала посіщати мене вдома. І один раз вона приїхала до нас, вона вже приближалася до Бога, і вона побула в нас, і ми молились, і мене друзі посітили, і її Бог Духом Святим хрестив. І на той час, як я її вже в останнє бачила, то вона із нею три душі вже стояли перед Богом. І одна учителька з їх покаялася. От що робить Бог, так написано, якщо ви вмовкнете, то камені возоп'ють. І бо так сказав Бог. Щоб наші уста не умовкали, а славили Бога непрестанно. Я ще хочу одно розказати, хоч в мене є дуже багато розказати, але я вже всього не зможу розказати. Завідуюча Ровенської обласної лікарні відділенням одним заболіла. Вона мене добре знала. І коли вона заболіла, і в неї серйозно болість, і вона лежала в реанімації, і вона сказала, покличте мені Женю Поліщук, я її хочу бачити. І коли мені сказали, правда, я поспішила до неї, прийшла туди в реанімацію, не дуже пропускають, але оскільки мене там знали, мене пропустили. Я заходжу, дивлюся, вона закрита простинями, умірающа. І я стала і думаю, поцілувати її. І поки я так думала, то вона чувствує, що хтось коло неї є. Вона єлі-єлі очі відкрила і подивилась, і сказала, о, Женя наша, чудо Боже, єлі проговорила, і каже, поцілуй мене. І я наклонилась, поцілувала її, витерла її сльози, і вона каже, іди, скажи медсестрі, хай скаже врачу, хай мене відключить. А вона попідключувана по рукам і ногам. Крізь система підключена, капають і все її там роблять для житті. Я пішла на пост для медсестри, сказала, вона сказала врачу, врач прийшов, повідключував і ще перед тим каже до неї, ви ж лікар, ви ж знаєте, яка у вас болість, що ви це думаєте? А вона каже, мене Женя поцілувала і я стала здорова, відключуйте. Він так удивительно подивився, що вона, правда, стала одразу говорити добре. І він її повідключував і каже до неї, то може я вам поможу встати? А вона каже, ні, мені тільки Женя поможе. І я підійшла до неї і кажу до неї, ви вірите, що ви будете здорові? А вона каже, да, віру. Я взяла її за руку, а другою рукою за голову взяла і кажу, по вірі вашій буде вам, бо імені Бога вставайте і ходіть. І вона встала і по палаті пройшла зі мною два рази, і я її пустила, і вона сама по палаті походила, походила, а потім взяла стуло, піднесла до тумбочки і каже, а тепер, Женю, сідай і будемо їсти. Але я відказалася, бо я в той день була в пості і не хотілося мені переривати поста, бо то було ще рано. І вона на сьогоднішній день здорова, вона робить в лікарні, і багатько на сьогоднішній день посилає, хто такий тяжко хворий,
то вона посилає, каже, ідіть до Поліщук Жені і поговоріть. І як ви так будете вірити, як вона, то ви будете теж здоровими. Вона читає Біблію, ця врачиха. І недалеко від Бога, но ще в собрання вона не пішла, все її робота її держить. Но вона все говорить, що я буду, але мені прийшлося з нею бесідувати, і я сказала, ви будете, але дивіться, щоб ви управилися. І так хочеться мені сказати, кожному слушателю не відкладайте, бо чи ви всі управитесь, примиріться з Богом і прийняти Христа за Спасителя свого. Нехай вас Бог благословить. Амінь. Але хочеться ще доповнити таке. Коли я була така тяжко больна, були такі, що надо мною сміялися. І навіть один сусід прийшов, такий по характеру не був, він такий дуже добрий. І каже, якщо тебе Бог уздоровить, то навіть уже і я буду віруючим. Але настало время, що мене Бог уздоровив. А він не віруючий. Але він сказав, що совість заїдала. І коли один раз він стрівся з Богом, і він сказав, Боже мій, прости мені, я буду віруючий, бо я ще перед тобою сказав, і Женя чула, що я ти її істілиш, то я буду віруючий. І він сьогодні віруючий і навіть пастором однієї церкви Гощанського району село Томахів. І його Бог благословляє в трудах його, він уже навіть построїв молитвенний дом. Ну, звісно, він не сам строю, йому помогли, але оскільки він пастором, то він дуже багатько зусилля положив туди. І нам багатько другий раз непонятно, для чого то ми можемо в постелі лежати, або ще десь такого, щоб другим сказати. Коли я була така больна, посітило один раз два юноші в нашому селі, котрі увірували, зовсім молоді вони були. Прийшли і взяли десь там фотоапарата і говорять, ми хочемо вас сфотографірувати. Я просилась, не треба, не треба. А вони кажуть до мене, а що ви нам зробите? Ви не втічете і на другу сторону не повернетеся, а ми вас хочемо сфотографірувати. І як я не просилась, але вони все одно подушку подопхнули мені так, щоб трошки лучше лице було видно. І сфотографірували. І сьогодні тая фотографія другим свідетелем осталася. Бо коли мене Бог уздоровив і приїхали з Сибіра брати до мене посітить, побачить те чудо велике, якого я ніколи не достойна, що Бог зо мною так зробив. Хай з вас ніхто не думає, що я заслужила. Ні, це не мої достоїнства, заслуги. Це милость Божа над кожним із нас така велика. І вони спитали, чи ніхто тебе случайно не сфотографірував. І я сказала, що ні. Але сиділа мама одного того хлопця, який фотографірував, і каже, Женю, ти забулася, мій Толік тебе сфотографірував. А я кажу, о да, забулася. І вона пішла, тую фотографію принесла, і сьогодні з тієї фотографії так багатько ще фотографій розпространили, щоб там, де невозможно зустрінутися лицем у лице з друзями, братями, сестрами, то сьогодні ще фотографія може туди дойти. Але саме головне, що сьогодні доходить голос Бога живого, який сьогодні зве кожного, прийдіть до мене, обремінений і обтяжчений гріхом, і я успокою вас. І сьогодні той Христос хоче успокоїти кожного із нас. Нехай Боже благословіння буде на всіх. Я ще хочу, друзі дорогі, один примір вам усім навести, щоб ви будете удивлятися і удивляєтесь, що от Бог істілив і так багатько другого. Мені один брат теж такий був, що дуже удивлявся і сказав, о, Женю, скільки ти повинна бути багатько благодарна Богові? А я кажу, а іменно що? А він каже, а за те, що тебе Бог таку страшну каліку уздоровив з такої страшної постелі.
Я так подивилась на того брата і кажу: брате, а скільки ви должні бути благодарні, що ви не іспитали тієї каліки, що ви не іспитали тієї постелі? Як хочеться води, бачиш, вода стоїть, а не достанеш напитися. Друзі, нехай Бог усіх врозумить і задуматься кожним над собою. А зараз я передам мікрофона своєму чоловікові Колі. Так як Женя вже сказала,